Вітаю вас, друзі! Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні точно буде така на 1000000%. Тому що сьогодні до нас завітала дуже цікава гостя. Ви, в принципі, з нею, я думаю, дуже добре знайомі, але це якраз, знаєте, той момент, що чим більше пробуєш, тим більше хочеться, так би мовити. Ну, бо з розумними людьми дуже цікаво, ну, мені в усякому разі, вести таку бесіду, яка продовжується, знаєте, в такій динаміці. І сьогодні до нас завітала пані Світлана Чунігіна, відома український політичний психолог і соціопсихолог. Вибачте, я все одно скажу, що ви ще й соціопсихолог. Ви ж оцінюєте суспільство. Оцінюємо. Ви ж не інста-психологиня, яка говорить, ой, просто треба бути ресурси, дівчатки, просто треба бути ресурси. Ну, я теж так можу сказати. Не треба, пожалуйста, не вбивайте мою віру в людство. Ні, ну в ресурсі важливо бути, так, важливо. Просто мене слово ресурс дуже сильно вибішує, от реально. Що значить бути в ресурсі? Ну, так, да, це така термінологія психологічна або біопсихологічна, яка пішла в маси. І от це і плохо. Обросла не тими сенсами іноді, да, використовується як дискурс, як наратив, от ресурс. А, до речі, дискурс правильно казати чи не дискурс? Знаю, я не знаю. Я звикла дискурс. Дискурса, треба так, по-донбаски, да, дискурса. Я ладно, звикла дискурс. Добре, насправді я вам хочу проанонсувати, що сьогодні вперше, я, здається, розвів таки пані Світлану на те, щоб вона виступила саме як політичний психолог. Але потерпіть трошки, бо я завжди задаю на початку всіх наших ефірів просте питання, наскільки посилилась хвороба в головах українського суспільства, чи не посилилась. Ну, я маю на увазі, якщо без жартів, психологічний стан українського суспільства, який ви зараз відчуваєте. Тобто, ну, от уже більше, ніж півтора роки війни, всім очевидно, що війна швидко вже не закінчиться, всім очевидно, що це все, що є, воно надовго, і так далі, тому подібне. От що ви особисто бачите по ваших клієнтах, по навколишньому середовищу? Ну, по клієнтах міряти це хибний шлях, тому що клієнти – це завжди ще одна бульбашка і вона не є репрезентативною. Можна сказати по дослідженнях, і ну, те, що ми бачимо по дослідженнях, скажімо так, якогось різкого обвалу з точки зору там, психологічної стійкості чи психологічного благополуччя не відбулося. Але з іншого боку, я думаю, що те, що вірбалізується через опитування, не завжди може відображати реальну картину. Да. Тут більше спрацьовує в таких опитуваннях, більше спрацьовує принцип соціальної бажаності. Всі розуміють, що треба триматися, всі розуміють, що треба бути бодрячком, молодцом. Удаваний оптимізм? Ну, не удаваний, але, скажімо так, прийнятий як норма. Uh-huh. Я не можу сказати, що він удаваний. Я скоріше хочу сказати, що достеменно ми не знаємо, як воно насправді відбувається. Тут може вам би сказали більше люди, які мають клінічну практику, які можуть дійсно достеменно свідчити про те, наскільки там, на який відсоток зростає кількість людей з жалобами, які вже діагностуються клінічно значущі. От я такої статистики немає. В принципі, ми можемо через паузу подивитися, що є в відкритих джерелах. От я такого не згадаю, чесно кажучи. Але моя гіпотеза, що різкого обвалу не відбувається, але ж тривала війна, вона не може безслідно проходити. От поясніть, як це? От добре, з солдатами це окрема тема. Це, ну, та великому рахунку вона добре вивчена. Це якраз менше, як це дивно не прозвучить, це якраз менша проблема, бо там ні, це проблема, але вона хоча б зрозуміла. А от що, наприклад, окей, я навіть розумію, що більш-менш, якщо у вас є мізки, друзі, і у вас, наприклад, ваші близькі друзі воюють, візьміть, просто прогугліть і прочитайте, як спілкуватися з людиною, яка щойно приїхала з зони бойових дій, який воює. Про це теж є тонна літератури, насправді. Так. Це не є якась там суперінформація. Ми навіть не будемо зараз пані Світланою витрачати час. Але от мені більше все цікаво, а що відбувається з цивільними, умовно кажучи? От ви кажете, якісь наслідки, які андевота. Що це? По-перше, я думаю, що стрес, який нікуди не пішов, є частиною нашої реальності щоденної, він дає такий наслідок, як виснаження, да, психічне виснаження. Uh-huh. Потроху може підриватися наша здатність до спротиву. Да, спротиву не в широкому такому сенсі, глобальному спротиву агресії, а до спротиву там, якимось повсякденним, uh-huh, повсякденним випробуванням, які в нас є, які, в принципі, є в житті любої дорослої людини.
От, то виснаження, я думаю, що воно неодмінно має бути, виходячи з того, який у нас тривалий стрес і який малюнок цей має стрес. Да? Він не є прогнозованим, він не є постійним, він має свої піки, свої спади, і ми ніколи не можемо знати, коли, в який момент загроза буде більшою, в який момент загроза буде менше, і ми не можемо... Ну, вона перманентна просто. Да, і ми не можемо розуміти, ну, типу, в якому модусі існувати. Да? Ну, ніби у нас тривали, ну, в Києві принаймні, да, ми беремо Київ. Угу. У нас є тривалі оці періоди такого без... Ну, типа затища. Типа затища, да. І, а потім якісь там короткочасні чи більш тривалі небезпеки. Да? Потім знов затища. І я думаю, що психіці дуже важко зрозуміти, що тут є базовою умовою. Да? Базовою умовою ти живеш нормальним життям, і в тебе іноді страпляється щось. Або базова твоя умова – це небезпека, а іноді в тебе є передишка. Я думаю, в цьому сенсі зараз є така найбільша складність щодо адаптації і найбільш виснажлива. А це раціоналізувати неможливо? Тобто, грубо кажучи, ти розумієш, що, скоріш за все, ту-ту-ту, значить ту-ту-ту. А люди як це роблять? От, скажіть, будь ласка, люди роблять по-різному. І, в принципі, я хочу сказати, що більша усвідомленість, більша зануреність в реальність, та менше втечі, да, від важких почуттів, а більше така прийняття того, що відбувається. Це, в принципі, універсальний рецепт кращою адаптованістю, кращою захищеністю від якихось важких наслідків, надмірного стресу, то так, да. А от дуже цікаво, я нарешті знайшов людину, якій це питання і варто задати. От якісь довго, знаєте, ну просто іноді приходять люди і кажуть, ну у нас у всіх буде ПТСР. Мене це вибішує просто ви хочете розбити, що таке ПТСР. А по-друге, але окей, які будуть наслідки у цивільного населення? Ну, умовно кажучи, я свою бабусю пригадую, яка пережила і війну, і окупацію, і так далі. Ні, ну фронтовики це окрема історія, вона на фронті не воювала. Я більш доброї людини не бачив в своєму житті, я би не сказав, хоча вона бачила таке, що не дай Бог нам всім побачити. Ну, в принципі, ми теж багато хто вже бачили, але все-таки. І які це були наслідки? Ну, ПТСР, про ПТСР почали говорити як про виокремлювати його в клінічній картині того, що відбувається з людиною після в'єтнамської, да, в'єтнамської війни. Це в'єтнамський синдром, це вже було значно, ну, там... Дуже набагато пізніше, ніж закінчилася Друга світова. Коли Друга світова була, ніхто там ще не парився цим питанням. Не знав, що воно таке. А якщо немає назви, то немає нібито явище. Воно так у нас влаштовано. В принципі, да, ну да, я з вами погоджуюся, що ПТСР не треба універсалізувати як, ну, таку генералізований наслідок переживання подій війни, який буде у всіх. Ну, це безглуздо, це відокремлена клінічна категорія, там з чітко переліченими симптомами, вона з чітко визначеними критеріями діагностики, там, ну, клінічною картиною, все там, протоколом лікування, все таке інше. Але я хочу сказати, що дослідження, на які ми спираємося зараз, сучасні, дослідження психологічних наслідків військових конфліктів, вони показують, що прояви ПТСР у цивільного населення можуть мати навіть більш широке розповсюдження, ніж у військових. От, будь ласка. Так. Якщо можна, деталізуйте. Ну, дійсно, да, принаймні у жінок, ну, там замірялись конфлікти, які там африканські, ці всі. Це, звісно, не зовсім те саме. Ну, потім, ну, звичайно, югославський сценарій, ну, югославські конфлікти теж там добре вивчені. Це ще трошки ближче вже до нас, але... Добре вивчені. І, в принципі, да, цивільне населення, яке переживає, ну, в Югославії ж війна проходила не зовсім так, як у нас. Зовсім, як не у нас. Так, чи була ця... дуже багаті, великі контингенти цивільного населення стикалися з жорстокістю безпосередньо. Ну, не з... Так у нас це теж відбувається. Ну, да, ну, там, де це відбувається, там так і буде. Там так і буде. І деякі дослідження показують, що до 70 чи навіть 80% цивільного населення, які пережили жахіття війни, можуть стикатися з травмою, яка дає отакі важкі наслідки в вигляді посттравматичного стресового розладу. Тобто це стосується наших, умовно кажучи, прифронтових областей, в першу чергу. В першу чергу так. Там, де є і прифронтових, і тим більшою мірою окупованих. Більшою мірою. Ну, окупованих, там, це взагалі жесть. Там буде, да, там буде так. Ну, і де окуповані зараз,
теж. Дивлячись, які де окуповані, знаєте, одна історія. Що триваліше була окупація, то глибші будуть наслідки. А серед військових такі загальна середня по палаті це там 20-25%, але знову ж таки з пораненнями 30%, там з важкими пораненнями 35-40% і так далі. А ще у нас є люди з ампутаціями. Десятки тисяч. Тобто важке поранення, воно збільшує вірогідність чи ризик того, що у людини розвіється ПТСР. Да. Ну, але ж це не єдиний наслідок. Да. Ну, ПТСР – це не єдине. Це просто те, про що... Всі говорять. Те, про що всі говорять, те, що всі вивчили, і те, що легко показати там, в кіно. Да, так, кінематографічним засобом легко показати. Є ж багато інших наслідків, передусім соціально-психологічних, да? як ми починаємо після війни, після зустрічі з ворогом, як ми починаємо взаємодіяти один з одним, да? Що відбувається з нашою довірою, яка і так була не найбільше. Да? Українське суспільство – це дуже замкнене, атомізоване суспільство з дуже таким невисоким рівнем солідарності внутрішньої і з культурою, mm-hmm. Да? Бути солідарними. Ну, тобто це у нас періоди таких пікових навантажень, там, коли революція чи війна, то ми дійсно переживаємо це піднесене відчуття солідарності, близькості один до одного. Лишається досі? Зараз я не думаю, зараз, звичайно, ми перейшли більш рутинізовані, але от, в тому-то річ, що ми свою солідарність можемо проживати на паливі якихось екстремальних подій. А як культурного факту, да, культурного феномену, в нас цього не було. Так, і ми не встигли це сформувати. І війна знов нас відкидає далі. Да. Да. І це означає, що мистецтво розв'язання конфліктів чи вміння справлятися з інакшим, да, чи цивілізованим чином, да, не так, як ми звикли там ізгнати. Да. Ну, це показовий, не знаю, чому я його пригадала, показовий приклад з першою партією людей, які з Китаю приїхали в момент на початку пандемії, воно було дуже показовим. Це був зріз от такого глибокого стану, там глибинного стану масової свідомості. Да? Ми побачили іронічний рівень нетерпимості до інакшого, да? Який переживається як джерело небезпеки, зарази, там загрози, там всього іншого. І це нікуди не ділося, і це буде, і війна це тільки погіршує. То ПТСР – це таке, це можна полікувати. А як лікувати оце, да, цю культурну нестачу, цю соціальну нестачу? До речі, дуже... Немає таких лікарів. От мені дуже цікаво, як саме... Ну, я ненавиджу взагалі весь цей дискурс з цим, господи, розлюдненням так званим і так далі, бо мене просто вибішує взагалі постановка питання під час війни, тобто, ну, камон, яке може бути більше розлюднення з тим, хто, не приховуючи, каже, що тебе треба знищити просто як вид? Який чорту гуманізм ви хочете від нас? Ну, тобто, ви хочете, щоб ми свій базовий інстинкт виживання відключили, чи що? Мені просто цікаво. Тобто, щоб людина перестала бути біологічною істотою і сказала, ну окей, ну, є ж щось вище, ніж життя, пусть нас уб'ють. Да? Ну, ті, хто про це ратують. Я просто... От, мені дуже цікаво, коли ви особливо люблять про це трендіти, про розлюднення і так далі. Це є проблема буде у нас чи ні? Бо от як сьогодні Олексій Данілов сказав, каже, нашу треба, щоб у кожного був кулемет вдома, щоб відчувати себе в безпеці. І я підтримую. Я рідко, повірте мені, підтримую діючі слова від діючої влади. Але тут 100%. Ще закончик тільки прийміть нормальний, який ваші депутати не хочуть голосувати. Ну то так, не суть важливо. Я не дуже зрозуміла, про що ми саме ви не питаєте. Розлюднення, ну от, наприклад, знову ж та акула, от та сама, що ми там всіх росіян, що ми радіємо, коли вони вмирають, що ми радіємо, коли у них там, не знаю, стихійне лихо, що у них хтось вмер, випав з вікна, що так робити не можна. Я треба залишатися чоловіком. Чи треба цьому там протистояти, ну, типу, на це реагувати, викорінювати, да, це... Я не можу відповісти просто на це питання, я тоді спробую відповісти складно. Ви ж психолог, правильно? Так.
Типу того. Те, що розлюднення відносно ворога є не те, що наслідком війни, а це передумова війни. Да? Не маючи здатність розлюднювати, ми не можемо стріляти один в одного. Ну, це аксіома. Да? Так Русня всіх розлюднила, мені здається, з народження. Ми зараз не стосуємося того, хто правий, хто не правий. Ми просто фіксуємо ситуацію, що сторони, які знаходяться, перебувають в збройному протистоянні, вони за замовченням розлюднюють один одного. Да? Не бачать один в одному людину. Я знаю, що є люди, навіть перебуваючи, будучи частиною нашого суспільства, да, суспільства, яке є жертвою агресії, навіть поділяючи проукраїнські позиції, дуже, як сказати, болісно реагують на такі ситуації. Да? Коли зустрічають випадки такого пограничного розлюднення, як випадку закули, вони болісно на це реагують. Вони сприймаються не як не норма, як відхилення від норми. Для них це не норма. І це теж є факт. Чи маємо право на ту позицію? Ну, безумовно, так, тому що ми демократична країна. Та ні, ми просто дорослі люди, і кожен сам обирає собі норму моральної реакції. Так? І те є. Сказати, що ці люди, які болісно реагують на факти розлюднення, якось підривають нашу обороноздатність, я цьому не певна. А якщо це публічні люди? Коли підривають, то інше. Да? Чи з якою метою там? Не кажуть, не все так однозначно. Нельзя же радуватися. Пойміть, не всі ж там проти Путіна. Як ви можете так поступати? Як вам не стидно? Ви ж уподобляєтесь їм же. Ні, Богдана, це не все так однозначно. Однозначно, і от те, про що ви зараз кажете, це дві різні історії. Їх не треба змішувати. Не все так однозначно, це абсолютно інша ситуація. Збереження людяності і гуманізму посеред цієї катастрофи, яка відбувається з нами, це інша річ. Чи треба це засуджувати? Я в цьому не певна. Я думаю, що така позиція, яка є в нашому суспільстві, я не знаю, чи це так, але може так статися, що це буде ресурсом нашого відновлення після війни, коли ми оговтаємося від цього жаху, подивимося один на одного. І куди ми оговтаємося, пані Світлана? Я не впевнений. Так от, це і буде частина того, що ми будемо оговтувати. А як Ізраїль живе, скажіть, будь ласка, відновлення. 75 років? Коли це продовжується кожен день, навіть ті, кого вони вважають своїми, вже все, вони беруть ніж і вбивають їх. У них дуже, в Ізраїлі, до речі, дуже складні внутрішньонаціональні відносини. Да? Ця гострота конфлікту, який зараз відбувається, це говорить про те, що вони дійсно вражені війною і життям в конфлікті, і ми це маємо мати на увазі. Тепер маємо враховувати, що це може бути нашим ризиком. Тепер я повернуся до ідеї з кулеметом і все того іншого. В принципі, так, мати зброю, щоб бути безпечним, дайте мені закінчити мою думку. Мати зброю, щоб бути убезпеченим, це добре, але це означає, що ми сприймаємо наше середовище, в якому ми живемо, як вкрай небезпечне. Да? Ви ж будете застосовувати зброю не відносно росіян, яких вже не буде тут, так? Ми не знаємо, чи їх не буде тут. От в тому-то річ, розумієте? Ви будете застосовувати зброю відносно когось, хто буде поруч з вами. І я не знаю, як ставитися до вільного володіння зброєю. В мене немає позиції, я не знаю, в мене й немає чіткої позиції. Я скоріше проти, але я розумію аргументи тих, хто за. Але абсолютно моя чітка, тверда позиція в тому, що ми маємо будувати безпечне суспільство. Тобто ми не можемо бути в безпеці в ситуації, коли навколо небезпечно. І все. Тобто наше завдання – це будувати безпечне суспільство. І частиною цього безпечного суспільства є страждання, розумієте? Навіть відносно того, хто відрізняється від тебе, і навіть відносно того, хто поділяє інші погляди. Та ні, це тут я з вами погоджуюсь, культура діалогу. Ну, з іншого боку, вибачте, з іншого боку, а хто? Це зараз дуже парадоксально прозвучить, але оця історія з кенселінгом, це ж породила оця велика тусовочка людей, які вроді кричать, що вони за права людей і там і так далі, але вони ввели цю культуру кенселінга, коли людину ще без нічого одразу оголошують парію, все, він поганий, знаєте, класичний... Всіх, окрім Арістовича. Арістович може робити все, що завгодно. Про Арістовича це... У нього вже є захисники. Ні, я маю на увазі, для мене, знаєте, насправді класичним прикладом є, це актор американський знаменитий. Кевін Спейсі. Да, якого оголосили вже просто іще діамати, в результаті він виграв всі суди.
Він довів, що це все брудні наклепи. Але скільки людей потопталося, порозказувало, проявляло свою моральну позицію, розказувало. І що тепер? Ну, то, ну, ми з вами зараз обговорюємо дуже-дуже-дуже віддалену перспективу. Ну. Тобто те, що там відбулося з Кевіном Спейсі, для нас нам для цього ще рости і рости. Да? Це буде добре, якщо ми дійдемо до такого рівня розвитку. У нас він Спартак Суботи є. Да, спільних відносин, це там судової влади. Вас можна про нього спитати вже, до речі? Тепер можна, так. Да. Накінець-то. Про Арестович єдиний момент. Тобто, дивіться, я вже прочитав, його, знаєте, захищають, кажуть, він нарешті підняв питання про те, що, значить, жінки часто бувають такі, що дійсно їх треба просто нарешті придушити. Надо, да. І хоч хтось про це сказав, і тому ви так і біситесь, тому що він то сказав правду. Що значить нарешті? Про це постійно говорять, що жінка і не те саме моральне насильство, господі, це настільки збитий, настільки штамп, я не знаю, чому. Ну, чому комусь вдається, що нарешті хтось про це сказав? Пані Слава, я ж нічого, я просто передав. Отут уже я маю позицію тільки одну, що Арестович – це аферист, але мене не стосується, що він говорить. Він за визначенням аферист, розумієте? Ні, ну мені як жінку дуже стосується те, що він говорить. Це, адвокація насильства, гендерно обумовленого, його і так для нас в Україні це проблема. Це якась така дікуха, от я не уявляю, як можна вдарити жінку? Ну, як господи. Чесно, мені навіть в голову це ніколи не приходило, навіть коли я дуже сильно сварився. Менше з тим, це колосальна проблема. Ну, якщо вже тебе достала людина, скажи, да йди ти. Йди по своїх справах, щоб бить когось, зачем? Щоб що? Ну, це ж не чоловік. Чоловіка вдарити – це приємно, безумовно. Ну, деяких особливо. Деяким чоловікам, їх не дуже мало, на жаль, приємно бити жінок. Бо це для мене, я чесно, це для мене якась незбагненна історія, навіть просто чисто на біологічному рівні. І, до речі, з війною це стане гірше, тому що з війною проблеми домашнього насильства будуть більше. Це перше, да, це перше, що зростає, це кількість випадків домашнього насильства. На жаль. Я дуже сподіваюся, що українські чоловіки розуміють, що бити жінок не можна ніколи, ні в яких формах, ні при яких умовах. Ну, якщо це, звичайно, не якась щойно спіймана тварь, яка наводила російські ракети, цих можна. Якщо що, кажіть, що я дозволив. Хай мене арештовують. Да, ні, насправді цих не можна. Можна. Для цього є суд. А це не жінка, це ворог. Суд. А це вже не про гендер, це про ворога. Та ні, це завжди про гендери. Це пані Світлана. Ну, от ви бачили ці фотографії, опять спіймали якусь мразь, яка в Києві тут наводила ракети. Менше з тим це жінка, ну, все. Та це не має значення, хто вона. Це ворог. Ну, це так. Скажіть, окей, коли на полі бою спіймають снайпера ворожого, і це буде жінка, це буде важити, що вона жінка? Ну, з точки зору, ні, ну, снайпер ворожий – це комбатант, звичайно, ні, там це... А диверсант ворожий – це не комбатант, який ще тварь живе тут і наводить ракети? Може, давайте до неї якусь гендерну рівність проявимо? В умовах тилу, да, у нас тут діють цивільні закони, по цивільних законах, позасудові розправи... У нас воєнний стан, пані Світлано. Ну, позасудові розправи все одно, я не знаю, чи є такий закон, який дозволяє... Ні, нема. Ну, ви розумієте, нема. То, ну, в принципі, чоловіка там бути не можна. Та я маю на увазі, що без різниці, хто це за статтю. Це ворог. А до ворога треба ставитися як до ворога. Без різниці, хто він. Старий, молодий, чоловік, жінка, гей, ні гей, де пофіг хто. Він ракети наводить. Ну, все одно треба довести, що це... А, це так, да, ну, ох, я порозказував вам, пані Світлана, ну, не буду. Давайте, друзі, перестанемо це все психо... А, ні, стоп, Спартак, субота. Стоп, Спартак, субота. А потім вже буде Байден, Зеленський і так далі. Я просто так мріяв про цей момент, коли пані Світла... Ви ж у нас голова асоціації відповідної, правда? Ні, я етичної комісії. Голова етичної комісії при асоціації. При асоціації? Національна психологічна асоціація, в рамках неї функціонує етична комісія. Друзі, ви відчуваєте запах? Напалму. Зранку. Інквізиції, точно! Так... Торквемада від психології, непогано звучить, да? Ну, пані Світлана, що ви можете розказати про цю персону? Ну, можу сказати, що він, скажімо, неуязвимий для етичного нагляду, саме тому, що поза межами громадських об'єднань у нас механізму етичного нагляду немає, а Спартак Субота... Як це сказати, заблаговременно припинив свої відносини з громадськими об'єднаннями професійними, в рамках яких міг би бути розглядатися його кейс, і нині взагалі немає жодного членства, і тому... І дипломів немає. Щодо дипломів, тому ми його кейс як такий не розглядали. Ми розглядали його кейс його наукового керівника, який якраз є членом нашої асоціації. Наукового керівника, тобто у нього був науковий керівник? Звичайно, він ж захистив кандидатську дисертацію. Кандидатську дисертацію він захистив.
Йо-моє. Да, от. І да, цей кейс ми розглядали, ну, але ще під тим кутом зору, який був нам доступний з точки зору того, що ми, в принципі, можемо робити. От, ну, оскільки у наукового керівника було все нормально, там же був сенс цих звинувачень в тому журналістському розслідуванні, да, чи не журналістському, просто розслідуванні громадському, Іллі Полудьонова, він закидав там конвеєр з захисту дисертації. Тобто він подивився на Спартака Суботу як на аферіста від психології, в принципі, як на мене, дуже справедливо подивився. Ну, як він, в принципі, аферист, як він бреше про свою кваліфікацію і про свій освітній ступінь, він казав, що він кандидат наук задовго до того, як він отримав кандидатський ступінь, то логічно було припустити, що там, в принципі, якась ціла система ефективних захистів дисертації, там, ну, і працює цей конвейер, і нам, і ми дивилися саме на цей факт, і, в принципі, в цьому ми не знайшли жодних порушень, але, в принципі, ми написали висновок такий, ми мали розмову з науковим керівником, ми там все вивчали, ми робили запити до інших етичних комісій, щоб нам порадили, може, в них були такі кейси, це був абсолютно ексклюзивний кейс, ніхто нам нічим, на жаль, допомогти не міг. От, і ми, в принципі, так вважали, що ну, науковий керівник стояв на тому, що він не має контролювати свого аспіранта, що він не має жодного стосунку з того, щодо того, що він там публічно яку позицію займав, що він про себе розповідав, що він розповідав про професію, які психологічні знання він поширював. Ну, ніби це його не стосується. Але ми з цим якраз не погоджуємося в тому сенсі, що науковий керівник, як в принципі любой член наукової спільноти, відповідає за дію своїх колег тією мірою, якою це передбачено. Там, наприклад, етичним кодексом вчено. От, і ми, спираючись на це, сказали, що от, на це треба звертати увагу, і більше того, вони там мали якісь спільні проекти, я так розумію, комерційні, і ми рекомендували припинити цю співпрацю. Пані Слано, а тепер, якщо без жартів, тому що, чесно, мені глибоко з прибором покласти на Спартака Суботу, скажу відверто, не покласти на те, що стільки дітей його дивилося, і шику чушню він їм кладав голову. Да, і тут, проблема. Насправді ж, питання стає от про що. Це те, про що ми там з вами жартуємо, там, типа, ой, дівчатки, сьогодні не в рісу, от це все лайно. Ну, проблема в тому, що ми, знову ж таки, те, про що ви говорите, що ми будемо країною, ну, з великими психологічними проблемами. Потреба в психологах буде просто гігантська. Ви ж розумієте, яка кількість всякого непотребу, яка вже є, так. І скільки буде. Я до чого веду? Може, вам би пора подумати про якусь кодифікацію? Тобто, щоб людина мала право називатися психологом, тільки якщо вона має там відповідний, там, ну, як це в нормальних країнах якось кодифіковано. Бо щоб яка-то паскудь, яка в Інстаграмі себе називає, я тут таро-психолог, щоб до неї одразу приїжджали мусора, і вона їхала в СІЗО. Ну, тому що вона є просто аферистом, вона не є психологом, вона просто видурює бабки, значить вона має сісти в тюрму. А зараз мені скажуть, о, опять все хочете зарегулювати, як в Совєтському Союзі. Ну, я не знаю, от ваша точка зору. Ні, ну тут і праві і ви, і ті, хто побоюються надмірної регуляції. Ну, річ у тім, що ви кажете, пора подумати, насправді це проблема давно вже турбує фахову спільноту, тому що вона дійсно болюча, тому що, ну, Спартак Субота – це не найгірший випадок, тому що він хоча б він мав бакалавра ступінь, да, гарантовано мав. Ми не знаємо, що там з магістерською програмою воно під питанням, наскільки я розумію. Хоча б він мав вищу освіту на рівні бакалавра. А є ж гірші ситуації, коли людина просто там проходить якісь курси, да, і називає себе психологом, і дійсно веде практику. Ці кричущі випадки. То наша під егідою нашої психологічної асоціації якраз розроблено два законопроекти, які подані на розгляд Верховної Ради. Там не досконало, але більш-менш врегульоване, ну, запропоновано, як врегулювати це питання. Mm-hmm. Да? Як збільшити контроль, посилити контроль не стільки з боку держави, хоча і держава у вигляді... Ну, МОЗ же у нас є чи як? Ну, розумієте, з МОЗ це... А хто це має контролювати? Окей, тоді. Ви самі? Як асоціація? Частково. Тобто, часткова держава у вигляді, наприклад, закладів освіти і МОН, передусім. Ну, під МОЗ це питання. МОН. Да, а яким чином? Ну, через контроль над освітніми програмами, над діяльністю. Ну МОН же не має
Ну, немає, ні, немає, немає. Ну, такого ліцензування, як там прийнято, я не знаю, ну, чи... Ну, як це в Америці? Там є асоціація психологів, ти або її член, так, або так. До свидання. Ну, от, частково держава в вигляді, наприклад, МОН, там, освітніх стандартів і всього такого іншого, а частково, так, це буде відповідальність громадського сектору, де буде проходити сертифікація фахівців за стандартами, там, наприклад, методу чи традиції, навколо якої сформована асоціація, тобто людина може бути виходити на практику, маючи диплом про вищу освіту, повну вищу освіту в сфері психології, і, по-друге, якусь підтверджену асоціацією сертифікат, що людина пройшла повний курс освіти за таким-то методом і може надавати послуги психотерапевтичні чи консультативні в рамках цього методу. Підпись, протокол. Ну, це правильно, так має бути. Ну, це не досконале, але виходячи з того, що по факту у нас зараз яка система склалася на ринку цих послуг, воно ніби більш-менш відповідає. Там багато є недоліків, але якщо хоча б в такому вигляді вже цей закон винесений і буде обговорюватися, то це вже дуже великий крок вперед. Але треба бути свідомими, що це не панацея, що все одно аферісти будуть. Ні, будуть, так. Звісно. І тут дійсно треба посилювати нагляд по всіх напрямах, і за правоохоронною системою, і за етичним наглядом, і громадським сектором. Ви знаєте, я нещодавно просто мені якось не спалося, вночі була повітряна тривога, чим я зайнявся. Я, щоб не будити там рідних, пішов собі на кухню, думаю, зайду-ка я в царство сатани в Інстаграм і введу слово «психологія». Знаєте, я більше лякався того, що було в телефоні, ніж звуками за вікном, чесно вам скажу. Так, інстапсихологія, да, це така лякаюча річ. Ні, так це не смішно. І ви розумієте, ви ж самі кажете про всі ці історії, які нас очікують. І от ці всі ляді, вони там будуть сидіти. Я просто не уявляю, що вони людям будуть розказувати. Ну, пані Світлано, ви краще мене це розумієте. Ну, це просто жах. Вони ж реально будуть людей ламати, особливо в яких проблеми з головою. Ні, ламати навряд чи. Я, чесно кажучи, я б не переоцінювала могутність цих фахівчинь з точки зору завдання шкоди. Там і фахівці є, повірте. Ну, ті, яких фахівці, ті небезпечніші. Да? Тобто чоловіки небезпечніші за жінок? Ну, чому? Хто на сексизм? Ну, хорошо, фахівці і фахівчині, які більш кваліфіковані, ну, вони більш небезпечні можуть бути, тому що вони просто більше вміють. Да? І якщо там є зла воля, то вони можуть завдати більше шкоди, ніж така напівкваліфікована людина, да, яка нічого особливого зробити не може, оскільки, окрім того, що транслювати свій епістемологічний підозрілий погляд на світ до іншої людини. Як ви красиво такими ефемізмами говорите, пані Світлана, тобто, це красота. Я б не переоцінювала масштаб потенційної шкоди, але те, що це дискредитує професію як таку, ну, це безумовно і це прикро, але ж все, що ми можемо, так сказати, відповісти Чемберлену, умовно кажучи, це генерувати більше фахівців, щоб принаймні суспільство були обидві моделі, да? Інстапсихологія і нормальна психологія кваліфікована, щоб люди розуміли, де воно, як воно може бути. Психологія, мать має жінка, ладно, окей. Богдана, це наша реальність, ми живемо в вік суспільних мереж, які, в принципі, перекрою соціальну тканину. Просто, вибачте, я на вас дивлюся, я розумію, хто такий психолог. А потім ти заходиш туди і ти, ну, чесно, от, що там Арістотель душить? Душить. Кстати, душить. От щодо цих, може, він має працю. Уж ми їх душили. Душили. Ну, добре, давайте перейдемо тоді до найцікавішої, напевно, частини нашої розмови. Справа в тому, що пані Світлана нещодавно розмістила, ну, я прям зачитувався. Дуже цікаво. Я це ж понятно, що такі от дішові люди, як я, їм дуже подобається, коли от когось там оці розбирають з психологічної точки зору. А пані Світлана подивилася оці відео, які опублікувало фінське телебачення, де от ця чушка кремлівська, а тоді він був чушкою саме по своїй посаді, «Піді принісі у Собчака». Як він це поводить? Причому найцінніше, напевно, в цих відеозаписах, що це, ну, я не знаю, якщо ви не дивилися, опять же, погугліть, друзі, це на відпочинку. Тобто це коли Собчак зі своєї світи приїжджає відпочити, я так розумію, на якийсь там а-ля дача до якогось там їх фінського бізнес-партнера, умовно кажучи, сирени на 90-х. І це прям, по-моєму, от якраз чому дуже цікаво було пані Світлану почитати, це прям такий кладезь для психологічного аналізу, хто, що, куди, як, і пані Світлана цей аналіз написала.
Ні, ну, там відео ж ну, короткі, там ну, прям ну, тим не менш. Сильно, ну, все, що я могла з того взяти, да, помітити, на чому побудувати хоч якусь чи, там, частину аналітичного висновку, то я зробила. Ну, але треба розуміти, що це, по-перше, короткі відео, по-друге, там в фокусі був Собчак. Завжди, да, там цікавіше, насправді, Собчак. Чому? Ну, він, тому, ну, він цікав, він цікавий. Царьок, стандартний русський царьок, який відчув себе царьком. Ну, що ну, тут? Ну, так, ну, але ж, в принципі. Ну, Большой чоловік ну, приїхав. Він там був головним героєм, там цікаво, як він там, ну... Його камера ще не гладить, отак. Наскільки, так, наскільки він експресивний, наскільки він сфокусований на себе, наскільки дійсно світа, весь фокус уваги, в принципі, всіх. То там знаходиться, вони на нього спрямовані. З одного боку, це природно з точки зору того, що як будуються в групі ці ролі, да, і вибудовують свої ієрархії. А з іншого боку, там да, багато про Собчака як особистість. Але менше з тим, наш об'єкт інтересу – це Путін. І дійсно, ну, головне, що я, щоб не мучити, головне, що я помітила, це невідповідність двох проявів. З одного боку, він такий дуже неекспресивний в поведінці. Він ніби так постійно намагається залишитися найменш балакучим, найменш експресивним, найменш помітною людиною. Там, ну, майже він не говорить, говорить коротко, в розмовах не бере участі, ну, абсолютно там, ну, ніби залишається осторонь. Так, і з усіма, і водночас якось осторонь, да, залишається. Ну, ніби, ну, це така спецслужбова, вибачте, мені здається, звичка, певною мірою. А з іншого боку, він там найяскравіше вдягнений. Оцей його піжонський костюм спортивний. Я такий на Трещинському ринку, коли приїжджав куртку купувати собі в школі, я дивився, і мені завжди було це огидно. Тому що думаю, ну ти попугай, чи хто він ти? Він симптоматичний, цей костюм. Ну, очевидь, він ультрамодний. Він, ну, я такий блакитного, дуже яскравого кольору, такого, з червоним якимись там лінії. Всі в якихось сьорих чорних костюмах. Да. Дуже яскравий. І от ця невідповідність поведінки, підкреслено сором'язливою, тихої, непомітної, там такої... Це амбіції не проявлені, да? Законспірованої, да, і цього костюму, який просто кидається в очі. І, да, в цій невідповідності я якраз і помітила от паростки того майбутнього Путіна, якого ми знаємо зараз, да, схибленого на владі, на впливі, на контролі над іншими людьми, на статусі. От передусім на статусі. Для Путіна статус – це все. Тобто він не уявляє собі, давайте екстраполюємо ваші слова, умовно кажучи, йому не потрібне життя, де він не правитель. Ну, тепер то ж точно. Я думаю, що він тоді, в той момент, коли знімалося це відео, розвілок було б дуже багато, як може класитися його життя. А зараз у нього дорога тільки одна, от магістральна, скажімо так, інших там варіантів вже бути не може. Дійсно, зараз він знаходиться в точці, де або влада, або нічого. Влада – це або життя, смерть. Без влади – це смерть. Да. В прямому сенсі, да, цього слова. Але можна от з того відео, шлях до сьогоднішньої точки, да, він прокладається дуже... дуже чітко через цю невідповідність, да, через цей костюм. Я так собі. Дуже цікаво. От ви розумієте, чому цікаво з профільними людьми про це спілкуватися? Нарешті я пані Світлану витяг на цю розмову. Це заради неї, я її взагалі в ефір кликав завжди. Я ждав, що цей день колись настане. Ладно, я жартую. Окей. Володимир Олександрович Зеленський, який у нас там з усіх боків там показувався в Америці. Що ви цікаво помітили, якісь метаморфози з президентом України? Так, я насправді ну, важко визначити, да, що якість цієї метаморфози, але те, що кидається в око, що ця війна Зеленського змінила глибше, більше, разючіше, ніж усіх, хто в цю війну, ну, так чи інакше. Тобто він людина, яку абсолютно ця війна переінакшила. А в якому сенсі? Перетворила. Ну, це абсолютно інша людина. Я його відчуваю. Я ще раз кажу, я не знаю, поки що не можу сказати якість, да, ну, що саме, да, що відбулося. Але те, що... Постарів. То очевидно, постарів, він, ну... скажімо так, ну, він є людиною обтяженою, дуже обтяженою, да? Це людина в біді.
От якщо раніше його цій хакі, да, він з'являвся, ну він же від початку війни підкреслено цей в цій уніформі ходить, там лідер воюючої країни. І коли він з'являвся серед цивільних контекстів політичних, да, оце там, де є протоколи, і він є жорстким, а Зеленський дозволяв собі значне відходження від цього протоколу. Раніше він сприймався як людина дуже енергійна, ну скажімо, ця форма йому давала, посилювала його, да, ніби робила його сильнішим, ексклюзивним, да, ну тобто ніби піднімала його над усіма, робила його лідер вільного світу. Лідер. То зараз, мені, я не знаю, чи бачили ви цей. Ну, воно неадекватне щодо того, що то, приклад, який я наведу, він жартівливий, да? Це гек, це Джон Сноу на вечері у Седа Мерса, чи щось таке, у комік. Ну, коротше, комік, сіт, мені де сіт. Зняв таку сценку жартівливу, да? Де він запрошує своїх друзів на Манхеттені, які живуть, да? і серед іншого Джон Сноу, який сидить в цій своїй мантії хутряній, і вони ведуть світські розмови, а Джон Сноу постійно каже, що зима близько, діти помирають, не бачиш там світла, і мою кохану Ігорю вбила людина, ну, коротше, цей трешак. І ну, воно потім, звичайно, все обернулося на жарт. Але, в принципі, от зараз Зеленський от в цій хутряній мантії з'являється серед людей, які живуть в ситуації, де зима переходить природним чином в невесну, потім на літо, на осінь. А Зеленський з цієї вічної мерзлоти виходить. Да? Вічної мерзлоти цієї війни, яка не має ні кінця, ні краю. Да? І зараз він дуже вибивається з загального. Зараз він чужий. От абсолютно чітке відчуття того, що він чужий на цьому святі життя. От ніби весь світ кудись далі йде, кудись рухається, а Зеленський в цій біді, і він... Ми теж такі в цьому сенсі. Ні, абсолютно, так. Да. І через це, ну, ми ж живемо в своїх цих контекстах, ніби цього не помічаємо. Коли я дивлюся на Зеленського, там, типу, в Вашингтоні чи в Нью-Йорку... Оце хороша думка, пані. Да, ну, він виглядає абсолютно як людина в біді, як людина з вічної зими, яка приїхала на це хороша думка. На ми свято. Так всі виглядаємо, вся країна так виглядає. Насправді так і є. На свято вічного літа. І відчувається, що як тоді Джона Сноу нас вже не дуже розуміє, до чого це ми такі, да? Чому в цьому хутрі, чому ми такі ведемо ці розмови, там, типа дитина вбила, ігри, там ще зима близько, стіна 5000 метрів заввишки, там чи завшир, ну завдовжки. В общем, коротше, ми зовсім випали з контексту нормального життя, і це факт. І нічого дуже... страшного. Якщо ці ребятки думають, що їх це не стосується, їх це стосується. Друга людина, яка змінилася, це Путін. Ну, а він змінився в якому сенсі? Ні. Там його зміни, вони разючі, але вони не такі, вони більш розтягнуті в часі. Вони більше стягнуті в часі. Тобто я дивилася перед нашим сьогоднішнім ефіром, знаючи, про що ви будете мене питати, я так подивилася в глибину 19-го року, я хотіла б побачити, де Путін перетворився на цього. Зараз він такий, не дуже зараз його нормальна позиція, поза, це от така втягнута голова в шию. Так, він зараз дуже скутий. Дуже напружений, і те, що в нього з'явилося нове на обличчя, це зморшки на лобі. Раніше його не було. Зараз це дуже яскраво. Я хотіла подивитися, відколи це сталося, да? І абсолютно мертві очі. Такі смертельно втомленої людини, до речі. Смертельно втомленої людини. Я думала, коли ж воно? Я ніби так не помічала, це Путін не Путін. І тим більше не мала бажання там вдивлятися. Сьогодні ж там довелося. Я так розуміла, що він у війні живе вже 21-го року, як мінімум. З 21-го року він живе у війні. Тобто з цією думкою вона його старила, вона його потворила, вона превращала його на цю потвору, яку ми знаємо. Він завжди потворою був, але просто... Може навіть і раніше, але ж в принципі ні, там 19-й рік, 20-й, це ще було не так. А десь з 21-го року от цей модус... Він тоді прийняв рішення. І я це побачила дуже чітко. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Дякую вам за дуже цікаву знову думку. Ну, по великому рахунку, весь цей двіж почався, згадаєте, ще навесні 21-го. Так, 21-го року, так, це абсолютно. А в подумки це було ще раніше. Ну, десь в тих
тих періодах він став, він війшов в війну, скажімо так. Ну, а Зеленський, звичайно, війшов в війну 24 лютого. Окей. Давайте тоді про Байдена вас питаю. Що ви про дідушку Джо нашого можете сказати? Чи він завжди однаковий? Він завжди однаковий. Тому що це Байден. Він завжди однаковий. Ні, ну звичайно, ну він абсолютно людина із папірусу, це якому там 81 рік. І дай Бог, щоб ми хоча б дожили до його віку. Ні, ну нам це не світить, але ж це не означає, що він в цьому віці, доживши до цього віку, він, скажімо так, повний сили і енергії, це не так. Ну він крихкий. Він був крихкий. Він був крихкий ще раніше, а зараз він зовсім крихкий. Але, в принципі, ну, розумієте, от я так дивлюся на мову тіла всіх людей, хто оточує, з ким контактує Зеленський, да, от цей контраст. З Трюдо це було дуже видно. Да? Ой, Трюдо... Тільки давайте про цього... Ну просто вони живуть, ну, вони щоб не матюкатись. Вони, які були такі, в принципі, яким ти був, таким залишився. Да? Вони, в принципі, з ними нічого не відбувається драматично, а з Зеленським просто трансформація. Да? Ну, і... Ну, тому мені навіть про Байдена нема чого сказати, ну, там абсолютно... Ну, це Байден. Так, да, там не відбувається нічого такого, що могло б дати ту саму пищу для психологічного, угу. Якогось психологічних висновків. Ну, Зеленський, напевно, не знав, куди він іде, я би так сказав. Та ні, ніхто не знав, Путін не знав, куди він іде. Знав. Ніхто не знав. Ні, ну, Путін же думав, що це буде що? Три дні і все. А я так не думаю. Чи чорт його знає, що ми там казали, коли він в 99-му році йшов у владу, це взагалі інше життя було. Та і це був інший Путін, так. Да. Ні, ну то, що відбулося з Путіним від 99-го року до тепер, ну важко впізнати ту саму людину, важко. А може це і не він? То, що, ні, то, що у нього двійники є, я думаю, тепер всі зрозуміли, тому що ну, просто було кілька моментів суто, ну, скажімо так, в часі і просторі, які не відповідали одне одному, він не міг встигнути одночасно і туди, і туди, і туди. Це нереально. Ну, ви ж самі бачили ці речі. Я не дуже великий прихильник цих теорій, але з іншого боку, знаючи, скільки у них у цих дебілів російських поведеність на двійниках, то, в принципі, у Сталіна були офіційні двійники. Таки у цього, значить, точно є. Угу. Чому ні? Вони ж люблять Сталіна. Ну, у Сталіна були двійники, це вже доведений факт, навіть в книжках, там, мемуарах і так далі. Про кого ж мені вас ще спитати з політиків? От мені ні, ну, ми можемо про Кім Чен і нашого Інна поговорити. Про Кім Чен Інна? Яскіє. А про що цього живот? Про що про те живот не можна? Ну, дуже цікаво було, як було побудовано от, всі ті, а, ну, давайте, добре, всі ті відео репортажі з його візиту. З Маржом. Так, да, дуже було, я не знаю, забавно сказати, не може не те, ну, хай буде забавно, дивитися на те, як подобострасно поводяться вся верхівка російської влади, все військове керівництво, і в тому числі Путін. Ну, Путін не подобострасно, але, в принципі, ну, лояльно. Кім Чен Ін поставив російську верхівку в те саме психологічне становище, підпорядкованості. Прохача. Ну, не прохача, а от якогось, ну, от людина, яка кланяється перед обличчям там величного лідера нашої сучасності. Ну, воно отак виглядало. Якимось чином, да. І дуже цікаво, що Шойгу був одягнений в військову форму, яка була дуже схожа на ту форму, в якій приїхали корейці. Якісь військові ієрархії Північної Кореї. І це було стилістично абсолютно повне співпадіння. Абсолютно. От з точки зору стилю навіть не було помітно, що це міжнародний візит. Да? Це було якась картинка, ну як пазли вони зійшлися саме в цьому візуальному. Типа за своєго світі намагався, да? Ні, це просто, скажімо, дві диктатури, які зустрілися, да, і співпали абсолютно. Зустрілися два одиночества, да, як то кажуть. І вони ніби йому звітували. Подивіться, у нас такі є, ми подавали такі самоліти, там, чи літак, чи такі, в нас така, так, і ну, ніби вони звітувалися перед ним. Так таке було. Чим будуть розплачуватися, да, за, да, да, за снарядики? Це абсолютно однозначно. Але про Зеленського це прям дуже цікава думка. З приводу того, що дійсно, як це прям треба вдумати. Дякую вам дуже за дуже цікавий харч за роздумів. Так завжди після розмови з пані Світланою, як і має бути з психологом, а не тим, хто себе так назвав, є харч для роздумів. Дякую вам дуже за дуже цікаві речі, які ви, як завжди, розповіли. Пані Світлана Чунігіна, політичний психолог і практикуючий психолог. Я не знаю, чи вона вас до себе візьме, якщо ви їй подзвоните. Ну, спробуйте. Не знаю. Я не відмовляю нікому. Ну, може і так, перевірте, якщо треба, дійсно. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.